дику, адже методами 90-х. Не вдалося знести через суд, так спалили. В Бобровицю повертаються 90-ті, коли питання вирішується не законним шляхом, а силовими. Ще в п'ятницю знімальна група «Челань» відвідала Бобровицю для того, щоб розібратись, чому місцева влада хоче зруйнувати маленьку незавершену новобудову в планах весільний будиночок для молодят. Збудували цей весільний будиночок біля музею, скажімо так, хоч якась альтернатива тому, що є, але знову ж таки при певних обставинах, при певних впливах. Будівництво це до кінця не доведено і на даний час дуже багато розглядається питання стосовно того, що взагалі його зруйнувати, знести. І ось тут будується будиночок, в який буде приємно зайти і де, як то кажуть, людям буде приноситися радість. Тут не зовсім справа не у тому, хто його будує, а для чого, що це дітям буде радість. Пояснень не отримали. Практично все керівництво громади о 2-й годині дня було відсутнє на робочому місці. Сьогодні вони на тимчасово працюють. Заступник міського голови Василь Кучерина відверто говорив неправду, що він на виїзді в громаді, адже буквально через півхвилини після сказаного під'їжджав до ради, але побачивши камери, моментально знов їхав в поля. Охоронець будівлі раз по раз то закривав, то відкривав двері перед журналістами. А Бобровицька міська голова Тетяна Ковчежнюк була завжди на виїзді. Очевидно, так само, як і її заступники. Міський голова зараз на виїзді. А де? Вибачте, це вся інформація, яку я можу вам дати. Голова зараз наразі на виїзді. Ті ж заступники міського голови, які все-таки вирішили попрацювати в п'ятницю після 2, були небагатослівними і світло на проблему не пролили. На даному етапі ми ніхто не можемо вам дати коментарі з цього приводу, через те, що створена робоча комісія. Через це запитуємо в місцевих жителів щодо наявності чи відсутності проблеми з місцевим РАЦом. Чи потрібна альтернатива існуючому? Дуже потрібен, чесно, дуже. Тому що як можна в такому ЗАГСі розписуватись? Ви бачили його? Звісно, потрібен, подивіться на цю будівлю. Потрібен новий, звісно, тому що місто там, він старенький, розламаний, молодь туди не хоче їхати, тому що кому захочеться в старому будинку розписуватися? Звісно, потрібен новий, хіба то ЗАГС, то на ЗАГС не похоже. Очень плачевному це стані і нужен новий. Жениться, їде в церемонії в Бровари, в сусідніх города. Наш очень плачевне стані. Це Савдепія, вибачте мене. Савдепія та нараз не схоже. Такі синоніми жителі Бобровиці добирали до існуючого будиночку для молодят. Як альтернативу йому народний депутат Борис Приходько почав будувати, незважаючи на перепони місцевої влади, новий будиночок. Проте в ніч з п'ятниці на суботу його спалили. Хтось вирішив, знаєте, за манерою та характером, що притаманне середньовіччю, вирішити для себе це питання. Міські чиновники Бобровиці навіть після того, як будинок згорів, не приховували свого зацікавлення в цьому. З приводу зведення та існування цієї споруди членами територіальної громади міста висловлюється невдоволення, зокрема, через депутатів міської ради. Більш того, відкрито заявляли, їм потрібна ця земельна ділянка. І головне завдання зараз – не знайти зловмисників, а звільнити землю від решток згарища. Наразі актуальним до міської ради стоїть земельна ділянка і зайняття її. Оскільки там хоч і пошкоджено суттєво, але залишилися елементи будівлі конструкції, більш за всього фундаменти, які прив'язані. І не дають можливості використовувати в подальшому земельну ділянку. Дивує, в громаді, де, м'яко кажучи, не все в порядку, і місцеві молодята їздять на церемонії в найближчі населені пункти, влада відмовляється, як погодити будівництво будинку, так прийняти його собі на баланс. Все це безкоштовно. Комусь подобається, комусь не подобається даний весільний будинок. Але з нашої сторони, від мене особисто, неодноразово на сесію Бобровицької міської ради надходили звернення про те, що ми маємо намір все ж таки добудувати, навести гарний належний стан даної території, даної будівлі, знову ж таки за власні кошти, і безкоштовно передати в громаду для використання під будь-які цілі.
Наразі представники народного депутата України Бориса Приходька подали заяви до поліції та звернулися за роз'ясненнями стосовно причин загоряння до надзвичайників і обіцяють визначити справжні причини виникнення вогню. Проте, зважаючи на те, що електрики в будиночку не було, то причина загоряння стає очевидною.